Всім привіт! З вами компанія «Електромотор». Сьогодні 17 січня 2024 року. Поступив заказ, друзі, на Євромік, сварку Патон. О, де вона? От покажу. Євромік. І до неї заказали маску «Хамелеон» від компанії «Форте». Хочу показати, тому що передивляємося перед відправкою. Коробка вроді ціла, але бувають різні нюанси. От виложив її. І хочу показати, як вона упакована, що йде. Подивимося, йде керівництво з експлуатації. Як бачите, вибір масок дуже великий. Є МС-2000. 3000, 3500, 3500 є, ну і так далі. Саме така маркіровочка, саме вища, 900. Ну і також ціна, друзі, зависить від якої маски. Вона йде як-то повозростаючи. Від МС-2000 ціна і пішла, як і марочка повозростаюча, так і ціна. Виробник дає, як бачимо, 2 роки гарантії. Іде вона отак, отакі упаковочні коробочки. Ще раз вертаюсь до керівництва з експлуатації. І отакі захисні скельця є. Сама маска от в такому от кульочку завернута. Від зверху тут регулювачка йде. І заглянемо всередину, друзі. Отут. Таке управління масочкою. І в такому красивому кольорі. Так що, друзі, кого зацікавили маски «Хамелеон», заходьте на сайт «Електромотора» або телефонуйте 063-426-1010. Також пишіть на Viber. І до того апарату, який ви заказали, сварочного, підберемо вам потрібну маску. Всім, друзі, миру, добра, тепла. Чекаємо на електромоторі 063-426-1010. А цю маску будемо запаковувати і відправляти новою поштою. Всім пока-пока.